7 питання про внесення змін до показників обласного бюджету. Тут в нас є... Знову ж таки, Ігоре Миколаївичу, будь ласка, ви розпочинайте. Якщо з вашого дозволу, я тільки розпочну. Розподіляється по головному розпоряднику коштів. Це управління освіти. За рахунок чого? В першу чергу за рахунок економії коштів по профтехосвіті і по інших закладах направляється тільки в межах одного розпорядника коштів. Я думаю, Людмила Володимирівна, тоді давайте свої пропозиції. Якщо є необхідність, я не знаю. Самому питанню, в основному це ваше питання на рахунок перерозподілу. Ми вже вчора з вами визначилися по певних моментах, всі запитання задали. Є ще, можливо, в когось членів комісії будуть питання. Тоді, будь ласка, коротенько, в чому суть такого перерозподілу і чим він зумовлений? Ну, в першу чергу, з метою того, щоб раціонально і ефективно використати максимально наш ресурс, який даний програмі розпорядників коштів управління освіти. Ми проаналізували вперше в цьому році, тому що ми перебутки таких значних ще не робили. Проаналізували, що у нас виявляється економія 10 мільйонів 378 тисяч гривень в зв'язку з тим, що в професійно-технічній освіті були заплановані кошти, велику суму коштів на академічні стипендії, але діти, ну ви розумієте, що академічну стипендію для того, щоб заслужити, треба гарно вчитися. Діти написали заяви на соціальні стипендії в основному і отримують соціальну стипендію протягом року. А вона відрізняється за розміром: 490 стипендія академічна, 450 соціальна, і сирітська стипендія так само, якщо для сиріт академічна стипендія більша, соціальна стипендія менша. І кількість сиріт значно менша, ніж ми планували, тому що ми брали за основу минулі роки. Крім того, в професійній освіті у нас недобір. Відповідно до регіонального замовлення порядка 500 учнів, і у нас зменшилась кількість і на харчування для соціально незахищеної кількості населення. Відповідно, у нас вийшла економія 10 мільйонів 378 тисяч. Ми розподілили між нашими комунальними установами, які фінансуються за рахунок обласного бюджету, там, де є потреба, і ми не додали на протипожежні заходи, на енергоефективні заходи. І відповідно на ті об'єкти, де розпочались уже роботи, але виділено менше, ніж проєктно-кошторисна документація, ми додали до тої проєктно-кошторисної документації. Ось є в розрізі кожного закладу, якщо треба, я буду аналізувати для кожного закладу, кого ми додаємо. Книжечці. У мене є тільки декілька питань уточнень, які, в принципі, були вчора озвучені і виявлені. Оскільки в нас є такий заклад, як Іваничівська спеціальна школа-інтернат, і в нас виноситься питання на рахунок того, що подальше функціонування цієї школи, а є декілька... В такому випадку в нас є декілька позицій саме по цій школі, і вчора було озвучено, зокрема, це по коду 2210 46200 періодичні видання, виходить, періодичні видання на наступний рік, а на наступний рік це вже воно, виходить, не актуально. Функціонує на дачі? Вона буде в іншому форматі, так, але ну, в даному випадку, як на мене, то ці питання ну, вчора погоджували так же ж само і ну, на розгляд членів комісії. Оцих 46200 – це періодичні видання придбання канцтоварів. Далі 10 тисяч – це обслуговування обладнання інвентарю та автомобілів, це по коду 2240 в табличці є. По коду 2250 – це підвищення кваліфікації педагогічних працівників суто по цій школі. Ці пропозиції я, ну, все-таки їх зняти. Тут невеликі суми, але все-таки вивільнені буде ресурси, в нас будуть додаткові потім на другий рік залишки. По Люблинецькому ліцею Волинської обласної ради по коду 3142, у вас є вони, це 103 тисячі, там пропонується ці кошти виділити для того, щоб організувати і облаштувати дистанційну передачу даних комерційного обліку вузла обліку газу. А вони вже твердопаливним козлом давним-давно користуються, і їм цей облік газу, 103 тисячі, як на нас, це воно ну, просто даремно витрачати кошти. Коли вже їм потрібно буде ще й газ підключати, тоді вже можна буде про це говорити.
Є ще питання на рахунок інших статей, але в принципі вони є погодженими. Можливо, ще у вас є питання. Дозвольте, по Івановичу фактично зберігається колектив, установа зберігається, інше просто буде статус установи. Розумієте, якщо ми зараз... Який буде статус? Він не буде статусу, ну, вони ж перейдуть, діти перейдуть в інше місце, а ця, це приміщення... Інше планувалося, тобто ми зараз не можемо перечасно, ми зараз будемо такі рішення приймати. Ні, ну чого? Ми добре приймаємо. Коли приймали обласний бюджет по медичній бібліотеці, виникло питання, то все проголосували, добре, залишили медичну бібліотеку. На минулій сесії, оказується, слухайте, легенько її так ліквідували. Реорганізували, тобто це означає, що ліквідували. Ні, ніхто ж її не ліквідовує, всі так, щоб так не було по Івановича. По медичній бібліотеці в нас немає таких питань, що ми її ліквідували. Організація, ну як немає? Стоп, ну це вона більш компетентна цього, нехай вона пояснить. Справа в тому, що є проєкт рішення, рішення ще не прийнято щодо приєднання до Затурцівської школи. Але поки йде освітній процес, навчальний рік, ми ніякої оптимізації як такої протягом навчального року не зробимо. Ми приймемо рішення про приєднання до Затурець, але діти до кінця навчального року все-таки в Івановичах довчаться. Ми ж не можемо серед року їх кудись перевезти. Тобто, і відповідно аплікації періодичні видання? Звичайно, вчителі комітет працює. І йому треба читати ту пресу, яка є сьогодні фахова. І треба їхати десь на відрядження, на семінари, на методичні. Тим більше ті педагоги, які не пенсійного віку, а там є такі педагоги, вони будуть десь продовжувати працювати. Ну, відповідно, ми ще ж не знаємо, чи ми приймемо таке рішення, чи не приймемо таке рішення на сесії. Воно сьогодні тільки проєкт є зафіксований. Звичайно, оптимізація наших інтернатів дуже потрібна, і цей інтернат перший. Це з ефективністю, так? Так, і цей інтернат перший на оптимізації, його дійсно треба ліквідовувати. Його треба ліквідовувати, але сьогодні він є. Є майже 100 дітей навчається, чи навчаються вони там, чи можливо, як тут казали вчора, що може десь і якась частина циган формально. Але колектив є, і колектив отримує заробітну плату, і колектив має бути захищений. І сьогодні ми маємо йому так само надати право на підвищення кваліфікації, на участь у всіх методичних заходах. На що ми їх просимо? Це не є така сума велика. А інші заклади не, ну, їм вистачає? А ми не давали їм. Ви згадайте, коли ми планували їхній бюджет, ми їх порізали, тому що ми вже тоді говорили про те, що ми їх будемо оптимізувати. Ми мали їх оптимізувати з 1 березня. Через те ми їм і дали дуже маленьку суму коштів на поточні видатки. Але з 1 вересня це не відбулося. Ви пам'ятаєте, проєкт рішення був на сайті, потім його не стало на сайті. І не прийняли рішення до цих пір. Ну і заклад працює, продовжує працювати далі. Є той автомобіль, ви зверніть увагу, вони просили три рази більше суму коштів. Ми порізали максимально, порізали все, що можна. А Полюблянка на рахунок обліку газу, що там? По Люблянцю, значить, вони використовують дуже мало цю котельню, але вона в них є, резервна котельня, відповідно, якщо прийдеться їм потім включити цю котельню, не маючи, не здійснюючи облік газу, як це вимагається, їм просто їх не підключать. Ні, це не треба. Це за облік газу, це дуже страшно. Сьогодні вони більше користуються. Не більше 100% користуються твердопаливом. Як скажете, потреби є і інші. Я знаю, що нам на співфінансування соцеконом виділили значну суму коштів, і нам треба буде кошти на співфінансування шукати, то ми ці кошти використаємо, буде ще буде. До членів комісії є розпорядження Кабінету міністрів, виділена певна сума коштів по соцеконому, і в тому числі на обласний бюджет. І, ну, ми будемо готувати далі, їх потрібно буде указати в обласному бюджеті і відповідні співфінансування. Я буду мовити тільки за обласний бюджет, я не буду там по районах, по об'єднаннях, але нам потрібно буде приймати ще одне розпорядження. Людмила Володимирівна, мова за Сінквічівку. Тому якщо воно дуже диспетчерське, ми можемо його піднімати за Турцію. Там зрозуміло, Володимир Волинськ об'єднують, Сінквічівка нічого не змінюється. Ні, Сінквічівці ми плануємо, але тут збільшуємо кошти на обробку конструкції. Військового ліцею вистачає всього? Ні, ніколи не вистачає всього. У нас є багато позицій по військовому ліцею. Шановні депутати, я вам доведу, і ми з року в рік це ведемо. Там ситуація критична. Були депутати, ходили, я все показував. Ситуація в Повлі критична. Якщо зимою виникне ситуація, що ми вимушені будемо закривати, то що ми тоді крайнього не шукали.
ситуація там критична по тепломережі, по електромережі. Зараз про мою Но ці всі процеси запустити можна тільки після дахів. Там все тече насквозь. Ми зараз розпочали паралельно фактично крити три будівлі. Це клуб, це галерею повністю вже перекрили, і другий гуртожиток. Тільки після того, коли завершимо дахи, можна буде всередині щось там проводку міняти і інші системи десь там поправляти. На сьогоднішній день ціна після цих процедур, які проведені, а виділено, ви знаєте, було 3 мільйона 900 тисяч із цих 3 мільйонів пішли на оплату боргу, яку виконав Чернуха попередні роки. На сьогоднішній день ціна питання по гуртожитку складає 1 800 000, по галереї 2,2 мільйона, по клубу 560 тисяч. Ми поки що, провівши ці процедури, виконуємо тільки ті роботи, які накриті. А там підшивати, утепляти і це інші там дахи, ми не виконуємо цих робіт. На кінець року, якщо ми виконуємо все відповідно до всіх проєктів, ми вийдемо на майже на 2,5 мільйона боргу. Зараз ми пропонуємо в даному тільки списку 1 020 000 передаємо для цього закладу. І оскільки все-таки попередуючи півтора місяці, ми зовсім вже не оголялися, це що ми по наших розрахунках ще 1 500 000 до кінця року у нас ще буде вивільнено. У мене є тоді запитання. Якщо в нас є нагальна потреба от даху, і такі в нас є суми, чому ми зараз купуємо шафи і ліжка? Чому на ці потреби ми направляємо кошти, якщо є пріоритет інший? Ми не можемо не купляти шафи і ліжка, там учаться 300 дітей. Дітям треба десь спати. Дітям треба спати, вони сплять там, поїдьте туди. Просто як я туди, коли приїжджаю, то жах. Все, що там за ситуація яка? 2 роки Турія не працювала. Є ця білизна, яка там осталась, вона лежала, просто лежала в цих умовах, в яких вона лежала. Ці ліжка, все остальне, воно все фактично не придатне. Воно вже стільки років, воно все старе. Воно в сирих приміщеннях зберігалося, це воно рветься просто на стірку, все, нічого не залишається. Через то ці ситуації, які ми тут висвічуємо, це, я вам скажу, це то мінімум для того, щоб хоч якісь умови дітям створити. Дивіться, а там вже робите, от 2,5, ви кажете, мільйони, у вас буде борг. Так. Ви його зараз вже робите? Тобто вже зараз такі погодні умови? Ми так. Робимо, так. А що потрібно не робити? Значить, дивіться. Ми вийдемо на кінець року, якщо буде, якщо буде ваша воля і будуть хоча б якісь гарантії, що ми це проплатимо, ми будемо робити це навіть в борг і завершувати до кінця року повністю цю роботу. Значить, в мене є тоді велике запитання. Скажіть, будь ласка, якщо на наступний рік ми ще не знаємо показників бюджету все-таки, і по освіті все-таки урізається, да? І є ризик, що уріжеться. Так, Ігоре Миколаєвичу? Є такі, все-таки в нас є нюанси. Тобто, всі розраховують на відні залишки, ми розуміємо. Тоді скажіть, будь ласка, вибачте, я це озвучу свою пропозицію. 2282 код. В нас є 1 626 000. Ми виділяємо для інших закладів, які раніше в нашій структурі не були. Це не наші комунальні заклади. Наприклад, Нововолинський електромеханічний коледж, наприклад, там Володимир-Волинський агротехнічний коледж, по Шацький лісовий коледж. Вони нам в цьому році і так на бюджет фактично обласний потрапили. І ми зараз їм будемо ще давати на бюджет розвитку, то можливо давати, перерозподілити цю суму на ті потреби, які є для нашого комунального закладу, і там дійсно кричуще питання. Дозвольте я скажу. Значить, по Нововолинському електромеханічному, мабуть, ви вже знаєте, бо ми виносили на попередній сесії, на попередній комісії. У них є припис суду і виконавча служба вже категорично стоїть на тому, що гуртожиток не можна використовувати, тому що він небезпечний в пожежному плані. І відповідно ці діти сьогодні на квартирах або десь підживають, де хто може. Ми мусимо цей гуртожиток
зробити всі роботи. Проєктна кошторисна документація щодо цих робіт складала майже 900 тисяч. Ми виносили це на попередній сесії. Вони потрошечки роблять. Я даю гарантійні листи, що буде проплачено. І вони зробили за спецрахунки, лишилась тільки оця сума 132,5 тисячі для того, щоб діти могли жити. Ну то цих 132 забираємо, якщо це дійсно теж нагальне питання. Це дуже нагальне. Хай залишається. Так, 132 тисячі забираємо, хай залишається. Так, тепер по Володимир-Волинському агротехнічному коледжу. Значить, це аварійний гуртожиток, один аварійний гуртожиток, який не використовується, і який, ви розумієте, чим далі буде не використовуватись, тим гірше буде. Навіть розглядалось питання передати його військовій частині, цей гуртожиток, для того, щоб там могли проживати військові. Але ми сьогодні просимо для них, для кошторисної виготовлення проєктно-кошторисної документації, 50 тисяч одна документація і 45 тисяч інша документація. Це Володимир-Волинський агротехнічний. І Шацький лісовий коледж, якщо ми їм не дамо коштів на ремонт котельні, це ремонт і котлів, то ми не включимо опалення. А що ж не включилось? Вони сьогодні старі котли у них, які кожен день ми боїмося, що вони вже перестали працювати. Не, не виходить, вони були на державному бюджеті, далі вони нам перейшли в обласний бюджет, ми їх фінансуємо всі поточні видатки. Ви ж не винуваті, що так держава прописала, слухайте, такі зміни. Це і не професійно клінічні заклади були на державному. І сьогодні ці заклади, зараз змінюється законодавство, всі ці три заклади переходять в професійну освіту. І теж мають великі дуже шанси бути в комунальній... А скажіть, по Новополинську, там на заробітну плату 956 тисяч. Це освітня субвенція. Тобто, це перекидка освітньої... Але це 600 виходить, так? Це перекидка освітньої субвенції. Освітки? Ну, у нас з інших, з профтехосвіти. Освітня субвенція, яка зекономлена зарплата тільки з освітньої субвенції у нас. Шановні колеги, ну ви знаєте, по військовому ліцею це справді катастрофа, тому що дітей більше набрали в цьому році, віддали Турію для військового ліцею, віддали і що хочете робіть. А там дійсно, слухайте, треба почати і закінчити. І про це неодноразово вже говорили, і обіцяли, і чиновники різних рівнів, коли йдуть ліцей, б'ються до груди, обіцяють, будуть кошти. І насправді... До речі, в нас приписи, воно... я доведу теж, будуть приписи, звичайно, вважаю. Припис на 3,5 мільйона. На 3,5 мільйона приписи на сьогоднішній день. Приписи кого? Пожежників? Пожежників. Ну, і ніхто на них не реагує, до речі. А скажіть, будь ласка, ми на протипожежну вам давали на початку, це в квітні, 1 300 000. Воно пішло тільки на Луцьк чи Коваль теж? Воно було перекинуто 850 тисяч на тепломережу взагалі. Тому що, з тих коштів? Звичайно, ми перекидали цю кітку робили. На Луцьк? Коваль, на Коваль. На Коваль все йде тільки на Коваль, на Луцьку взагалі нічого не використовували. На Луцьк вже 3 роки... Але просто я маю, що ще вам треба протипожежно? Не вистачило цих коштів, так? Да? Протипожежно ніхто. Ні, якщо перекинули кошти, перекинули 1 300 000, що не залишається? Останнє, так, відновили на Луцьке протипожежну будівлю, так. Ні, просто... Шановні колеги, я вношу пропозицію, так, кінець року вже дуже близенько і дуже швидко він наближається. І все рівно, як би там не було, я думаю, що у нас будуть вільні кошти, Ігор Миколайович. На завжди будуть, тільки скільки? Ну, тільки скільки. Ну, я думаю, що вже ці, до 3 мільйонів тих коштів, скільки вже їх не було, треба це таки зарезервувати саме для військового ліцею. Майже 4. А багато що потрібно? Це так. Що буде набор, каже, 2,5 мільйони, там до 3 мільйонів, щоб вже ці кошти дійсно... Не до 3, там до 4. Значить, тоді є пропозиція фактично прийняти в тому що рішення, що є проєкт рішення поданий управлінням. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати? За, проти, отримався, приймається. Але протокольно десь там трошки собі занотуйте, що треба все таки на військовий ліцей обов'язково звільнення коштів передбачити. Дякую.